Тримати під вартою ще 2 місяці. Окупаційний суд продовжив арешт тяжкохворому політв'язню Едему Бекірову. Він залишиться у СІЗО до 11 жовтня. Адвокати просили відпустити підзахисного під домашній арешт, але Бекіров, інвалід першої групи, має чимало хвороби, утримувати його за ґратами незаконно. Російська Феміда проігнорувала ці аргументи і меддовідки. Детальніше про судилище далі у сюжеті. З самого ранку біля Верховного суду Криму збираються небайдужі. Вони приїхали, аби підтримати незаконно ув'язненого Едема Бекірова. Я хочу поблагодарить очень людей, которые пришли сегодня поддержать отца. Я, к сожалению, не могу поехать в Крым, но я уверена, что когда он увидел всех, он восприял духом. Суд починається по обіді із запізненням майже на годину. Засідання відкрите. Едем Бекіров у клітці. Окупанти його не годують та не дають води з 7-ї ранку. Адвокати просять дозволити передачу харчів тяжкохворому Бекірову. Окупаційний суд прохання не задовольняє. Моему отцу не дали возможность ни выпить воды, ни его покормить. Обращались ко всем, к конвоирам, к судьям, к прокурору. То есть они сказали, что по уставу нельзя. То есть 11 часов мой отец находился без еды и без воды. Как вы знаете все, что у моего папы сахарный диабет. И ему в 7 утра укололи инсулин, и через 3 часа обязательно надо было принять какую-то пищу. Кое-как в 16:30 ему дали возможность выпить стакан воды. На засіданні адвокати просять змінити запобіжний захід з утримання під вартою на домашній арешт. Підстава – тяжкий стан здоров'я Едема Бекірова, адже він інвалід першої групи, переніс тяжку операцію на серці. У чоловіка ампутована нога та діабет, тож постійно має перебувати під медичним наглядом. З такими діагнозами тримання у СІЗО – загроза життю. Захисники надають усі необхідні меддовідки та викликають свідком лікаря-невролога. Ще один аргумент – остання резолюція Європарламенту від 18 липня, яка зобов'язує Росію звільнити усіх політв'язнів, зокрема і Едема Бекірова. Сам Бекіров теж звертається до суду. У своїй промові вкотре заперечує провину, а також скаржиться на погане харчування та неналежний медичний догляд. Усі огляди лікарів скоріше формальні і не допомагають тяжкохворому Едему Бекірову. Он принимает пищу только, которую мы передаем, а это в месяц всего лишь 30 килограмм. То есть он растягивает эти 30 килограмм на месяц. То есть если бы он ел эту жирную пищу, которую готовят на комбижире, он бы уже давным-давно умер. Говорил о том, что если у него случается приступ, он по 40 минут стучит в дверь, чтобы вызвать фельдшера, и у фельдшера нет никаких таблеток, кроме анальгина. Вислухавши адвокатів та підсудного, російська Феміда оголошує рішення, і воно передбачуване. Едема Бекірова продовжать тримати за ґратами до 11 жовтня. Прокурор, которая говорила о необходимости продлить стражу, собственно, ничем это не аргументировала. Единственный аргумент был: стражу надо продлить, потому что 12 августа стража заканчивается. Все. Соответственно, для меня вполне себе очевидно, что суд, уже не скрываясь, стал на сторону обвинения. Розчарована сьогоднішнім рішенням окупаційного суду уповноважена з прав людини Людмила Денисова. Омбудсмен визнає, Росія ігнорує всі міжнародні приписи та всі домовленості, досягнуті за переговорами на найвищому рівні. Це відповідальне відношення до прав людини і до саме пана Бекірова. Я просто змушена констатувати, що нічого не відбувається, що ці домовленості, які ми досягаємо з уповноваженою, вони не мають ніякого сенсу, тому що нічого не робиться. Безумовно, знову буду зв'язуватися, як тільки буде вже з відрядження повернеться уповноважена з прав людини Російської Федерації, пані Москалькова, що все ж таки виконали ці домовленості, допустили незалежного лікаря. Висловили стурбованість станом здоров'я політв'язня Едема Бекірова із США. У соцмережі посольство цієї країни сьогодні опублікувало чергову заяву. Ми глибоко стурбовані повідомленнями про погіршення стану здоров'я українських політв'язнів Володимира Балуха та Едема Бекірова. Росія повинна негайно звільнити Балуха, Бекірова та всіх українських політичних в'язнів. Тяжкохворого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова окупанти з грудня минулого року тримають у СІЗО Сімферополя. Його затримали на в'їзді у Крим та звинуватили у нібито зберіганні боєприпасів. Росіяни планують передати його справу до Красноперекопського районного суду, оскільки саме в цьому районі нібито були знайдені російськими ФСБівцями боєприпаси. А це значить, що тяжкохворого Бекірова перевозитимуть у автозаці 122 кілометри. Такого етапування він однозначно не витримає і вже заявив адвокатам,
адвокатам. У разі його перевезення відмовиться виходити з камери та оголосить голодування. Наталя Барська, Заман, АТР.